вже наповну заявляє про себе. Перші теплі дні та перші свіжі овочі. Тож українці не втримуються від спокуси похрумтіти молодим огірочком. Однак фахівці попереджають, у перших овочах вітамінів мало, але може бути купа нітратів. Тож факти вирішили зробити перевірку і понесли овочі з ринку та супермаркету до лабораторії. Про результати у сюжеті Оксани Михайлової. Через найсуворіший піст і весняний авітаміноз українці масово захопилися першими сезонними овочами. На ринках і в супермаркетах спокушають імпортні та українські тепличні помідори, огірки, капуста і зелень. Деякі покупці беруть усе, не думаючи про якість. Неділю два рази, все завжди свіже, ніколи не обманую. Інші ж перестраховуються, знають, що в ранніх овочах кількість нітратів може зашкалювати. Володимир сьогодні без нітратоміра, хоч зазвичай покупки без нього не робить. У мене є прибор, я перевіряю через день, то й кожен день. І вже воно перевірено, те саме, кожен раз. Так що клієнти, свої клієнти. Продавці запевняють, що товар свіжий і не шкідливий, в основному вирощений самотужки. Вирощуємо багато чого самі. Дещо не можемо виростити, то докупаємо. Нітрати – це дуже дороге задоволення. Удобрюється тим, що від господарства. Самі розумієте, що навоз, перегнів. Просто на ринку є лабораторія, де продукти перевіряють, зокрема, й на вміст нітратів. Кожна позиція і показнички. Все в пределах норми. Зробити власну перевірку вирішили й факти. Огірки, помідори, редиску і зелень із ринку та супермаркету несемо на незалежну експертизу. І чуємо позитивний висновок. У всіх зразках показники нітратів у межах норми. Однак це не привід бути необачним. Не треба дуже сильно радіти такі цифри. Найбільша кількість в шкірці. Тобто огірки, якщо ви купуєте ранні огірки, обов'язково чистіть. Про шпинат там вам почистити нічого, але можете спробувати, наприклад, вимочити в воді. Іншу зелень, той же кріп, петрушку, якщо купуєте, спробувати там, не знаю, на годину в холодній воді замочити. Саме салати, шпинати і листова капуста найбільше накопичують нітрати. А ще у першій групі ризику – кріп, петрушка, буряк, зелена цибуля та редиска. До овочів середньої групи ризику належать морква, огірок, помідор, кабачок та гарбуз. Найменше нітратів у горосі, квасолі, картоплі, солодкому перці. І в зимові, і в ранні весняні місяці все ж краще утриматися від свіжих овочів. Якщо залишилися соління, краще їсти їх. А найбільше знавці харчових технологій радять нині вживати заморожені овочі та фрукти. Усі чудові в мережах зараз заморожені продукти, фрукти, овочі. Вони є в різному асортименті, вони є в хороших упаковках. Їх можна зберігати 12 місяців за державними стандартами, а фрукти – 9 місяців. Морозять овочі і фрукти саме в той період, коли вони повинні дозрівати. Так? Ранні овочі їх не морозять. Якщо ж спокуса занадто велика і перед свіженьким не встояти, фахівці радять купувати овочі, вирощені у вашому регіоні. Не соромтеся запитати у реалізатора висновок лабораторії. І пам'ятайте, надто червоні, надто яскраві та надто великі овочі або фрукти майже завжди або нітратні, або з ГМО. Оксана Михайлова, Ростислав Чумко та Валерій Герасименко. Факти ICTV.